Рівненщина шокована вчинком свого земляка, який нібито рятуючись від бандерівців попросив політичного притулку в Росії. Найбільше обурення родичі колишні Сергія Латарцева. Кажуть, в інтерв'ю російським ЗМІ чоловік не сказав ані слова правди. Хто він? Утікач із бандерівської України. Дізнавались наші кореспонденти. Ці кадри, на яких родина українських біженців ніжно притискає до грудей песиків, схвилювали всю Росію. В Ульяновську їх зустрічали як справжніх зірок. І втікачі не розчарували, описали перед телекамерами справжню драму. На Україні мобілізацію зараз тотально об'явили, збирають всіх, непонятно в які війська, і переживали, що дійсно можуть рвануть паспорт. Сергій Латарцев дає інтерв'ю десяткам російських ЗМІ, жаліється на нелюдські знущання бандерівців, які спалили офіс партії регіонів, де він працював, і викрали авто. Колишня дружина біженця Сергія, почувши це, тільки за голову береться. Цих людей ніколи не було офісів. Прожили до 50 років, не нажили нічого, і вони тако ганьблять нашу Україну. Колишні родичі Латарцева не сумніваються, російське громадянство – його чергова афера, адже в Україні він має чималі борги. До колишньої тещі дзвонять і за ці кредити. От недавно дзвонили, що набрався кредитів, а він був там прописаний. І кредити ж він брав по цій адресі. Перш ніж піти в політику, Сергій Латарцев працював учителем до призовної підготовки в містечку Костопіль. Тут його всі добре пам'ятають і називають не інакше, як зрадником. Років 6, як із регіонів вийшов, то він вичистив ту касу повністю всю з регіонів, там було десь 20 тисяч гривень, чи що, і з нею втік. У Росії ж Латарцев оголосив себе авіаційним інженером. В Ульяновську йому, дружині та її дочці вже знайшли роботу, обіцяють і житло. Для них готують робочі місця і жилье, збирають гуманітарну допомогу. Як такий запроданець зміг взагалі з нами рядом ходити? Нам соромно, що він тут жив. Це зрадник, який кинув свою матір, помираючи. Це інтерв'ю ми записували біля офісу партії регіонів в Костополі. Саме того, який, за словами біженця Латарцева, спалили західноукраїнські радикали. Уже громадянин Росії Сергій Латарцев примудрився сказати росіянам неправду навіть про кількість власних дітей. У нього їх не троє, як заявив, а лише один син. Він залишився служити в Україні. Олена Мітясова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.